окрім, як передбачено законодавством, це діти військовослужбовців, військових прокурорів, та ми внесли такі категорії, як діти-інваліди, які потребують перебування в дошкільному навчальному закладі, але не мають медичних протипоказань за дозволом медичних працівників. Це діти, які перебувають під опікою та у прийомних сім'ях. Діти одиноких батьків – це не мати-одиначка, а це вдів та вдівців. Також діти працівників дошкільних навчальних закладів у разі виходу на роботу і діти з сімей, які прибули, ну, внутрішньо переміщені особи, які прибули з Донецької, Луганської областей та Криму.